Селище Смолянину вище на Луганщині виділять грошову допомогу. Про це сьогодні заявив президент України Володимир Зеленський, який з робочим візитом відвідав Луганщину. Подробиці далі. Попіл та руїни – це все, що залишилось від подвір'я Віктора Ликова. Чоловік розповідає, як напередодні загорілася його оселя. Горів ліс, ота там вся сторона, потім почав пепел сюди летіти, потім почали такі куски огня летіти вже. Ну, ветки, то, що відгорали, вітер сильний дуже був, його кидало туди на траву, там же трава суха була за городом. Загорілася трава, я що згоріло все. В хаті всі принадлежності, кури, утки і кролики, згоріло все теж. Він один отак, остався сидить бідний. Сьогодні до населеного пункту приїхав Володимир Зеленський. Відвідав подвір'я Валерії та Наталії Дорофєєвих. Що мені робити? Включила палювання. По телефону кричив. І виключається все. Я говорю, убігай, убігай. На роботі прошусь відпускати, тому що там, говорю, ну наскільки ж серйозно, ребята підкинули через Олександрову машиною, одразу підскочили, тут, ну ще наш дом не горів, горів сусідський, температура сумасшедша, я знаю, що у мене щеленок в сараї стоїть, я до двері, тому що вони вже згоріли, ну на ожог рук, ну вирвав, ну живое, як воно вискочило, яким чудом, я не знаю, обгорівши. Поэтому за то, що там мотоблок, или що за це не думалось, тут живое хотіло спасти. Загалом в Смоляниновому вигоріло близько 30 осель, ще 60 пошкоджені. П'ятеро людей загинуло, каже Володимир Зеленський. Пріоритет – це люди. Переселенням зараз займається голова обласної державної адміністрації. Продовж цього дня буде вирішено це питання. Ми вирішили надати 300 тисяч гривень кожній родині, яка втратила дім. Окрім для того, щоб можна було просто купити нове житло, ми виділимо кожній людині окремо ще по 20 тисяч гривень для підтримки. Окрема сума на загиблих. Будинки в Смоляниновому загорілися через лісову пожежу, що розпочалася на Луганщині 6 липня. Площа загоряння сягає 5 тисяч гектар. Для гасіння пожежі задіяні два літаки. У нас є три очага, які викликають безпокійство по гасінню пожежі. Президент сьогодні прийняв рішення зараз по використанню авіації. Авіація вже в повітрі. Особливість прийняття рішення – це близькість лінії розмежування і відсутствие у нас розуміння зі сторони окупаційних властей з тієї сторони лінії розмежування. Загрози населеним пунктам немає, каже голова ДСНС України Микола Чечоткін. На цей час тільки від Державної служби з надзвичайних ситуацій тут, в Луганській області, працює 113 одиниць техніки і понад 500 чоловік особового складу. А плюс до цього ще і підрозділ Національної поліції, підрозділ Національної гвардії і інженерна техніка Збройних сил України. У селищі розгорнули штаб ліквідації наслідків пожежі. Його керівник на місці Микола Ільченко розповідає, як розповсюджувалася пожежа. Осередок пожежі, який виник 6 числа, ось він білим позначений. 7 числа, ось він. Отак розповсюдився за счет вітру в 25 метрів за секунду. І з 7-го, і вночі з 6-го на 7-го ми, підтягнувши всі сили та засоби інших областей, ми змогли оточити ці осередки пожежі в кільце, розбивши це на 6 ділянок роботи. Ось вони перед вами, бачите, так? Таким чином ми сьогодні оточили і пішли всередину, не даючи розповсюдженню цих пожеж безпосередньо на інші ділянки, які не горіли. Правоохоронці розглядають 4 версії виникнення пожежі. Про це повідомила речниця прокуратури Луганської області Катерина Тиріна. На цей час слідчим шляхом перевіряються усі версії виникнення загоряння, що спричинили людські жертви. Це умисний підпал, у тому числі з метою вчинення диверсії, терористичного акту або приховування незаконних порубок лісу, це необережне поводження з вогнем, загоряння внаслідок підриву боєприпасів або самозагоряння лісу. Сьогодні на засіданні Кабінету міністрів прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що питання виділення грошей постраждалим від пожежі на Луганщині розглядатиметься завтра. Владислав Старий, Андрій Брігідєр. Новини на Суспільному.